Отже, прийшов час для вас розпочати лекцію номер 2. Комп'ютерні мережі. Лекція номер 2. Отож. Отож, правильно. 14.09.2015 року була записана така лекція. Мережеві моделі OSI. OSI. Open System Interconnection. Перше, що ми розглянемо, це рівні моделі осі та їхні функції. А друге, це інкапсуляція даних. Міжнародна організація по стандартизації ISO у 1984 році розробила багаторівневу модель OSI або осі для наочності представлення даних у комп'ютерній мережі. Це забезпечило виробників стандартами, що гарантували сумісність між різними мережевими пристроями та програмним забезпеченням, які розробляли у всьому світі. Розумієте, бо люди просто різні, і вони по-різному все роблять. Вони робили там багато, наприклад, різних рівнів, а інші робили якісь 3 рівні там можливості передачі даних. І тому воно все путалося, і коли вони хотіли злитися між собою, наприклад, дві фірми, вони мали багато дуже конфліктів, які треба було вирішити. Тому вони вирішили зробити отаку стандартизацію, тобто якісь стандарти ввести, щоб не було путаниці. Модель ОСІ є основною моделлю передавання даних. Незважаючи на те, що існують і інші моделі, більшість виробників дотримуються моделі ОСІ. У моделі ОСІ є 7 рівнів, кожен з яких характеризує певну мережеву функцію. Є 3 верхні і 4 нижні. 3 верхні – це 7, 6 і 5. Прикладний, відображення і сеансовий. І 4 нижні. 4, 3, 2 і 1. Транспортний, мережевий, канальний і фізичний. Рівні моделі ОСІ умовно поділяють на 2 групи – верхні та нижні рівні. Верхніми називають усі рівні, що знаходяться вище, ніж транспортні. Верхні рівні відносять до роботи додатків і переважно реалізовують лише у програмному забезпеченні. Тобто прикладний, рівень відображення – це якраз GUI, Graphic User Interface, і сеансовий, сеанс робота. До нижнього рівня належать рівні, розташовані нижче сеансового. Спільне функціонування нижніх рівнів забезпечує передавання даних через фізичне середовище. Нижні рівні реалізують у апаратному та програмному забезпеченні. Прикладний рівень забезпечує програми користувачів мережевими службами. Прикладний рівень – це мережевий служб. Він не взаємодіє з іншими рівнями, а лише з прикладними програмами, які є поза межами моделі ОСІ. Наприклад, табличні тестові процеси, банківські програми тощо. Рівень відображення гарантує, що інформація, яка надійшла із 7-го рівня одного комп'ютера, буде коректно розпізнана 7-м рівнем іншого. За потреби, рівень відображення перетворює різні формати даних в один універсальний сеансовий рівень. В один універсальний. Сеансовий рівень встановлює, керує і розриває сеанси зв'язку між двома хостами. Що таке хост, ви повинні знати. Це звичайний термінал комп'ютер. Він надає свої послуги рівню відображення. Оцей сеансовий рівень надає свої послуги рівню відображення. Функціями цього рівня є синхронізація діалогу між двома рівнями відображення, керування обміном даними, створення умов для ефективного передавання даних. Повідомлення про помилки 5-7 рівнів. Транспортний рівень, транспорт,
Він сегментує, тобто ділить дані від хоста, які їх надсилає, і конвертує не потоки даних на приймаючих постах. І конвертує, напевно, на потоки даних на приймаючих постах. Цей транспортний рівень надає службі транспортування даних і приховує від верхніх рівнів детальну інформацію про, ну, це, власне, транспортування. Для ефективнішого передавання даних на цьому рівні є кілька класів сервісу, які відрізняються такими параметрами. Перепускна здатність, час передавання, час налагодження сполучення, допустима імовірність помилок. Господи. І настала перерва. Крім того, транспортний рівень поновлює блоки даних, втрачені на першому, третьому рівнях. У випадку відмови сполучення на мережевому рівні, він налагоджує інше сполучення. Цей транспортний рівень молодець, він налагоджує інше сполучення, якщо щось зламалося. Що таке сполучення? Це connection, тобто якесь з'єднання. Протокольні блоки даних на транспортному рівні називають сегментами. О, сегменти – це протокольні блоки даних. А протокол – це якісь правила. Нормально. Мережевий рівень забезпечує підтримку сполучення і вибір шляху між двома хостами. О, мережевий забезпечує нам вибір дороги, вибір шляху між двома хостами, вибір труби, по якій вони будуть їхати. І підтримку сполучень. Тобто connection не буде interrupt. Не зламається connection. Оцей мережевий рівень допомагає нам уникнути того, щоб транспортний рівень у випадку відмови сполучення на мережевому рівні він налагоджує інше сполучення. Якщо мережевий рівень справиться зі своїм завданням, то транспортному не прийдеться налагоджувати сполучення. Розумієте? Тому мережевий забезпечує підтримку сполучення і вибір шляху. Можна сказати, мережевий рівень ремонтує дороги. Ну, робиться для того, щоб дороги були завжди цілі і по них могли пакети спокійно собі їхати. От. Між двома хостами, іменно дорога між двома хостами, що розташовані в географічно розділених мережах. На цьому мережевому рівні реалізуються маршрутизації інформації. Тобто вибираються шляхи передавання блоків інформації залежно від адреси призначення та інших характеристик. Не знаю, як ви, я то речі не зрозумів. Давайте прочитаємо його ще раз. Отже, мережевий рівень забезпечує підтримку сполучення і вибір шляху між двома хостами, що розташовані в географічно розділених мережах. То ясно. На цьому рівні реалізується маршрутизація інформації. Тобто, вибираються шляхи. На мережевому рівні ми вибираємо шляхи передавання блоків інформації у залежності від адреси призначення. Тобто шлях ми вибираємо у залежності від адреси призначення та інших характеристик. Загалом адреса призначення грає роль для мережевого рівня. Протокольні блоки даних на цьому рівні називають пакетами. О, протокольні блоки даних – це пакет, який містить заголовок. Це найскладніший рівень. Канальний рівень, призначений для передавання блоків даних через одне фізичне сполучення. Типу, має бути один дріт. Цей рівень забезпечує надійне, що? Надійне транспортування між двома хостами. Протокольні блоки даних цього рівня називають кадрами. Це був канальний, і тепер останній фізичний рівень. Фізичний рівень визначає електротехнічні
механічні, процедурні і функціональні характеристики активації підтримки і деактивації фізичного каналу між кінцевими системами через одне фізичне сполучення інформацію можуть передавати кілька канальних об'єктів або одне канальне сполучення. Можуть обслуговувати кілька фізичних чи навпаки, цей рівень забезпечує передавання та приймання потоків бітів. Друге. Інкапсуляція даних. Інкапсуляція даних – це процедура. Це вже процедура. Це процедура формування пакету даних. Ага. Коли у нас формується пакет даних, це називається інкапсуляція. Коли дані на певному рівні заповнюються заголовками, закінченнями та іншою інформацією. Як я люблю писати інфою, іншою інфою, з протоколів вищого рівня. На кожному рівні моделі осі проходять інкапсуляцію даних наступного більш високого рівня. При переміщенні потоку даних вниз по моделі осі. Ієрархічно організований набір протоколів, достатній для взаємодії хостів у мережі, називають стеком протоколів. Ієрархічно організований набір протоколів, достатній для взаємодії хостів у мережі. Коли потік бітів дойде до адресата, дані будуть підняті на верхні рівні моделі осі хоста отримувача. При цьому на кожному рівні буде відніматись інформація нижчого рівня. Такий процес називається декапсуляція. Ага, можна собі таку, як би це сказати, аналогію придумати. Що пакет, звичайний кульок. В пакет напакували хліб, масло і так далі. І понесли той пакет до другого. Друг – це другий хост, по якому ми пішли. Ми йдемо до хоста. Ну і поки ми йдемо, як би то краще пояснити. Загалом забирають, коли ти приходиш до того другого, забирають в тебе хліб. Поки ти до його третього, там, чи до сьомого поверху до нього доберешся, в тебе заберуть хліб, масло, все, що в тебе там було, у відповідності до кожного рівня. І це називається декапсуляція. Інкапсуляція – це коли ти наповнюєш. Ти скупив в магазині і кидаєш у кульок хліб, масло і так далі. А коли ти вже роздаєш у відповідності до рівня, до поверха, де живе твій друг, оце називається декапсуляція. Думаю, ви зрозуміли. Якщо ні, то питайте в коментарях. Та ладно, яка різниця. Отже, перехід інформації від 7 до 1 називається інкапсуляція. Між 7 і 7 передаються дані. Між 6 і 6 передаються сегменти. Між 4 і 4 пакети, потім передаються кадри і біти. Це якщо ми йдемо вниз. Це називається інкапсуляція. А декапсуляція – це навпаки. Наступна тема – це середовище передавання даних у комп'ютерних мережах. Є ефірні середовища, а є кабельні середовища. Дуже багато функцій є приховані, не відображаються графічно. Але це вже для фахівців з інформаційних технологій. Головне, як каже викладач наш, це самоосвіта. Все, ми закінчили другу лекцію. Як також дякую за увагу. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк.
А також підписуйтеся на канал. Не пропустіть третю лекцію. Там ми поговоримо з вами про класифікацію комп'ютерних мереж. Па-па!